Майже місяць тому міський голова оголошував акцію таку нашу смілянську міську «Здай російську книгу і підтримай Збройні сили України». Ця акція була оголошена у всіх наших бібліотеках публічних і майже за місяць ми вже зібрали достатню кількість книжок для того, щоб вже здати їх на макулатуру. Я хочу подякувати нашим смілянам за те, що вони відгукнулися на цю акцію, що дуже багато книг було здано і як людьми особисто зі своєї бібліотечки власної, але також були здані книжки цілими колективами. І хочу подякувати, особливо виділити колектив нашої дитячої школи мистецтв, колектив дошкільного виховання садочок номер 19 «Світлячок». Там дійсно люди цілими групами здавали нам книжки. І за результатами цього місяця ми вже викликали машину із Черкас, і зараз ми здаємо цю літературу на макулатуру. Крім того, що центральна бібліотека здає, зараз машина поїде по іншим філіалам, по мікрорайонам міста, і теж збере, тому що люди в мікрорайонах також відгукнулися. Але акція не закінчується, вона продовжується, і ми будемо далі збирати ці книжки, тому я, звертаючись до наших смілян, до наших громадян, будь ласка, долучайтеся, давайте підтримаємо наші Збройні Сили України, здамо цю літературу нашого ворога і пустимо їх на благо і наблизимо таким чином перемогу нашу. Ми зараз займаємося ревізією фонду, ми списуємо літературу, але там, згідно нашого законодавства, наших інструкцій, цю літературу ми здаємо на макулатуру, але поповнюємо далі на ці кошти фонди наші, закуповуємо україномовну літературу наших місцевих авторів і наших українських авторів. А ті, що люди здали літературу і ми отримали кошти внаслідок здачі на макулатуру, то ті, звичайно, ми на Збройні Сили України будемо передавати. До відбору літератури ми відносимося дуже ретельно. У нас є рекомендації нашого Міністерства культури та інформаційної політики, а також Української бібліотечної асоціації. І згідно цих рекомендацій ми підходили, так скажем, до кожної книжки виважено дуже, тому що не просто всі російськомовні ми зараз видаляємо, тому що є багато літератури галузевої, але вона російською мовою. Ну, наприклад, там з математики, з фізики, якісь природничі література, природничі науки. Тому, якщо є заміна україномовних книг з цієї тематики, ми можемо прибирати вже ці книжки і списувати їх. Але якщо поки що заміни немає, ми їх не списуємо. А є ті, що автори, які підтримали російську агресію, є перелік цих, є вже список цих авторів. Тут ми однозначно їх прибираємо з фондів. Є видавництва, російські видавництва, які теж в переліку заборонених, то ми теж їх повністю видаляємо.